Так, ну що, дивимося. Трубу я виставив. Так. Чуть нижче виходить, десь на пів метра від конька. Надо, щоб була чуть вище, як мінімум, конька. Тобто метр мінімум треба докинути щось. Якусь трубу, там оцинковку, все щось таке утеплене, можливо. Все закріпив, тобто вона хорошо стоїть. Щель зачепив, там, забетонував раствором спеціальним, цемент, там чуть піска вкинув і цей ж азбест, кусочки азбесту, щепки. Все чітко, воно годами вже таке людей стоїть, дід так робив, батько так робив. Так, там драбина в мене видно, що стоїть. Так спеціально. Я їй дав їй страховочку. Там нормально лазив. Так, дивимося, що там внутрі. Внутрі я вже тут все. Два рядочка доклав. Все виходить, значить, новий ряд оцей і цей. Двома рядами я трубу обклав. Перший ряд кирпич йшов, зараз образно покажу. Отак, на глині впритик до труби. В 4 містах. Хопа, хопа, так далі. А тут в углу вже кусочками закидував. А другий ряд, то кирпичі отак виходить теж. На глині. Тобто максимально, щоб перекрити цю периметр труби. Так, двома рядами перекрив, думаю, достатньо, там конус такий зробив з глини. Вроді нормально должно бути. Тут все вже застигло, в принципі. Вже тверде. Щоб дощ не проходив. Значить, момент такий, да, знаю, сильно близько виходить до крокви. Да. Ну, з цією кришею поки так. Нові криші, то крокви будуть вертикальніше. Такого явлення не буде. Ну, значить, поки таке рішення. Да, там кирпича маса, воно не прогорить ніколи, це 200%, но все-таки я положив сюди листок азбеста. Якщо що, є така ще ткань не горюча. Ще її накрить там, якщо що. Ну, зараз хай він все висохне тут. Ну, то есть таке рішення. В принципі, комон готовий. Ну, так, ну насчет штукатурки глиною з половою. І, в принципі, думаю, це для того, щоб для герметизації, для лучшої герметизації комона, проходу цього комона. Для защити там якоїсь, в такому плані. Тому що там шви на глині тріскають, така особливість глини. Навіть штукатурка тріскається глиняна, хоч полова є, все одно тріскається. Ну, можливо, ще зверху щось можна сюди накинути. Якоїсь обичної штукатурки. Бо є такий варіант. Ну так, наче возможно, щоб і не, допустим, як тут вже буде, допустим, нова криша і додається ще 2 комнатки, да? Типу мансандри, то можна буде як окультурити цю всю конструкцію. Там, ну, щоб мінімум, щоб воно було
Там пощекатурене гладенько і, ну, і білим там побілено, чи як там воно, ну, щоб біленьке було. Гарненьке. І воно по-любому буде, я думаю, гріться. Не знаю як, до якої температури, ну температура буде тут якась от груби виходить. І, допустим, хай собі якесь тепло дає. Ну, а там по практиці буде видно, це поки теорія. Так, далі. Значить, там, де я брав кирпичі старі, там чистив я, звісно, ту сажу фортуною. Но воно все рівно все пропускає. Це чорне, цю сажу. Звісно, і не товстим давав слой. Ну це нічого страшного, якщо що. Ще раз защекатурю. Так, дальше. Дальше труба 180 внутрі. Ну так сделал такий, значить, як РВ Роман Васильович 2020 вроде як імені мене, як казав мій батько, ще буквально 30 років назад був живий. Щось зробить так, каже, ну так по приколу, все, імені мене, там лопату заварив, імені мене. Це так і в мене. Так, ну, така робота, такий проєкт, це не робота, це проєкт. Я робив сам. Просто, ну пару кирпичинок доця положила. 6 років. Я сама попробую влізти. Ну а так, ну, можна сказати, ну, одними руками. І підготовка, і валять, і убирати, і піднести, і заколотити, ну все. От хто знає цю роботу печника, там капець. Ну я пам'ятаю, допомагав з батьком печнику, то ми там удвох коло нього бігали реально. Принести і піднести, і подати, підрізати. А по времени прийшло до того, так, якщо місяцями взяти безперервної роботи, ну я знаю, ну я не кожен день робив, коли там була можливість, не зранку до ночі, тому що це підготовка, це куча роботи, глину привезти далі. Кирпич вибрати, помити, почухати. Ну де-то місяця 2. Потихеньку такого я ліпив. Тоже, це ж перший раз. Це ж... Валять не строїть, є така приказка. Да. Так воно і є. Та ще й старайся ж, думаєш. Поначалу в інтернет заглядував, що там, як там його класти, ці проходики, ходики, а потім вже якось дійшов до лежаків оцих, да, після лежанки, вже якось вперед. Настроївся, да, головне настроїтися в цій роботі. Так, ну що ж, далі треба буде якось запалювати, наливати воду, хоча б трохи запалити. Ну тяга була, в принципі, як було похолодання, то в хаті, допустим, тепліше, на дворі холодніше, і тяга була, я підпалював, воно тягло все. Бумажку підпалив. Це вже хорошо. Так. Ну, такі діла. Так, все тоді респект всім печникам, всіх, хто робить таку роботу важку. Робота класна, просто, ну, удовольствие, звісно, в кінці вже, коли все стоїть, удовольствие є, тому що все зроблено своїми руками.
для сім'ї. Так, що тоді? Погнали далі. Ще є що робити. Чуть-чуть.